хороші. Ці собаки цих, що загинули люди. Микола Бевс, сусід загиблої під час атаки Росії пари Валентина та Анатолія Королькових, доглядає тепер їхніх тварин. Півроку тому, 22 березня, він повертався з чергування, коли Росія вдарила по обласному центру. Валентина та Анатолій загинули під завалами свого будинку. Каже, ударна хвиля пошкодила і його житло. Пообривано, воно було по-людськи зроблено. Бачите, як воно зроблено. А що я йому зараз роблю, як на 4,5 сантиметри підняло дах, підняло. Хлопці знімали цеглу, тут ліпили ту плитку. Дах перекрив того ж тижня матеріалами, що надали із резерву міста. На її відновлення не подавався, косметичний ремонт робив за власний кошт. Матеріальну допомогу отримав від благодійників. Дали мені 10 900, дали мені. Це сказали, що це я отримав у Приватбанку. Сказали, що це якби з Норвегії, вроді би там дала. Син загиблої пари, як і онук, зараз у війську, розповідає телефоном невістка Оксана Королькова. Вона ж збирає документи, бо подаватимуть в суд на Росію, зокрема за вбивство рідних. Я проконсультувалася в адвоката і мені надали перелік документів, щоб я зібрала, підготувала свідчення свідків, сусідів. Тоді ж під завалами врятували вже її невістку. Та Марія має право подати, чоловік і, я так розумію, син. Від будинку її сім'ї після атаки Росії залишилися руїни. Тепер Оксана з чоловіком знімає квартиру. Допомогу за зруйноване житло ще не отримували. Наскільки я знаю, що вони мають вступити в спадщину, тоді має обстежити компетентна комісія. Після їхніх висновків вони можуть подавати на цю допомогу і відновлення. Заявки на компенсацію за пошкоджене житло продовжують надходити. За півроку звернулося 70 мешканців багатоквартирних будинків, каже начальник управління з питань цивільного захисту населення і охорони праці Хмельницької міськради Богдан Мовчан. За програмою її відновлення виплатили 35. В розмірі 3 мільйона 260 тисяч. 31 людина зробила ремонт самостійно. Їм, каже Богдан Мовчан, виплатили гроші з бюджету міста. Таким мешканцям була надана допомога понад 700 тисяч. Мешканець багатоповерхівки, що найбільше пошкодила ударна хвиля, Валерій Кравцов, каже, в трьох під'їздах замінили вибиті вікна на металопластикові за співфінансуванням. У четвертому люди відмовилися долучатися. По 1000 гривень от з квартири і потім ще ми трошки там додавали. Виконуюча обов'язки директора управляючої муніципальної компанії Аліна Грабовська розповідає, співфінансували з міського бюджету 80% вартості. Загальна сума договору складає 758 тисяч, з місцевого бюджету було виділено 607 тисяч 500 гривень. В одному під'їзді планують вікна поки засклити. В майбутньому другий під'їзд також планується йти по програмі співфінансування. В амбулаторії поблизу епіцентру удару зараз ремонт. Тут вже замінили вибиті вікна та двері, зараз роблять, зокрема, відкоси та підбиватимуть стелю, каже директорка комунального підприємства Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Валентина Гесаль. Проведений монтаж 20 вікон, 5 балконних дверей, всіх 20 дверей, які в нас мали бути монтовані, демонтовано стелю. Стелю «Армстронг» ми також отримали вже. Матеріали для відновлення надало представництво Міжнародної організації з міграції в Україні, розповідає фахівчиня з комунікацій Марина Орехова. Ми відгукнулися та профінансували заміну пошкоджених або зруйнованих 20 вікон, міжкімнатних дверей, балконних дверей. Валентина Гесаль каже, амбулаторія запрацює після завершення ремонту. Тут ще є потреба в косметичному. Роботу, зокрема, підрядників оплачує центр ПМСД. У нас близько 550 тисяч гривень. Це пішло на придбання куточків на відновлення балконів, на скло і на монтаж, демонтаж. Це кошти, які нам надходять від Національної служби здоров'я України. Нагадаю, 22 березня Росія обстріляла Хмельниччину. Тоді загинули двоє людей, п'ятеро були травмовані. Російська ракета влучила в приватний будинок. Також було пошкоджено 235 об'єктів, розповів Богдан Мовчан. Переважно – квартири. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.